В медичних закладах, які мають звання лікарня доброзичлива до дитини, пояснюють батькам, наскільки важливо годувати дитину грудьми. А при жіночих консультаціях діють школи відповідального батьківства, де готують до батьківства загалом. Працюють з майбутніми мамою та татом спеціалісти, які отримали звання консультантів, тож можуть надавати вичерпну інформацію. Вони є і волонтерські, і при наших державних закладах. І мама з татом ходять на протязі всієї вагітності, там вчаться всьому. В тому числі вони вчаться розуміти, на що дитині годуватися грудьми, що це велика користь і для дитини, і для мами, ну навіть і для тата. Якщо дитина годується грудьми, то це фундамент здорової і фізичної, і психічної дитини. Лікарі вкотре нагадують, що до 7 місяців малюк беззахисний перед бактеріями та вірусами, адже доти не має власного імунітету. Тільки потім і тільки через грудне молоко вона отримає антитіла, і це як імунний плащ захищає дитину. То 90% мам починає думати, а якщо вона ще подивилася в очі своєї дитини, і ми її вмовили перший раз просто спробувати прикласти дитину до грудей в пологовому залі, вона відчуває таку ейфорію, що вона вже забуває весь свій егоїзм. Щороку у вересні триває тиждень грудного вигодовування, коли медики максимально інформують про цю необхідність. Проте не зайвим буде нагадати батькам про цю необхідність у черговий раз.